з сестрою малювати прапор, і тому що це символіка України. Так про свою роботу розповідає Анастасія Бабій. Дівчина розфарбувала вхідні двері до Криївки у селі Велика Калинівка. Це два дні, це за 20 хвилин буквально. Це про наших героїв, захисників. Укриття Криївку у Великій Калинівці облаштували у підвалі місцевого клубу, де раніше стояв котел для опалювання. Через реконструкцію, каже завідувачка філії Великокалинівського клубу Ганна Саварин, це приміщення з часом перестали використовувати. Аби воно не пустувало, вирішили тут облаштувати Криївку. Щоб було дітям тепло, зручно, щоб дітки мали в зимовий час, у нас не все отаплюється, щоб мали в зимовий час де провести час. Прочитати якусь казочку, подивитися, є можна і фільм подивитися, є телевізор, щоб принести, подивитися. Робиться все для дітей, тут можна і вільний час, і старше покоління чашечку кави чи чаю і поспілкуватись, посидіти. У Криївці також облаштували музей. Експонати до нього приносили жителі села та волонтери, котрі допомагають військовим на фронті. Тут і старовина праска, українські стяги, відстріляні гільзи. Працюватиме Криївка щоденно, каже Ганна Саварин. Напишемо ще, роздрукуємо оголошення в розпорядку робочого дня. Будь ласка, хто? Якщо дітки займаються, значить буде час виділений, коли дітки, з якої години, по яку. І для дорослих. Вільний час, хто може зайти. Окрім музею, Криївка має приміщення із книгами та піччю, а також санвузол. Облаштували й додатковий вихід. Ми тільки залили 100 квадратів підлоги, біля 100 мішків цементу. Приїжджали від нашої комунальної служби, люди білили тут тричі. Ми повбивали всі, які були такі запахи, грибки, все повиводили, все зробили, щоб воно було в належному стані. На облаштування Криївки грошей з бюджету Олешинського старостату не брали, каже староста Валентина Базилюк. Усе коштом волонтерів та меценатів. Криївку також планують використовувати як укриття під час повітряної тривоги. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.